13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Під час пожежі у селі Слобода Кам'янець-Подільського району ніхто не постраждав. Про це повідомив керівник прес-служби Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, пожежа сталася пізно ввечері 8 серпня на території готельного комплексу в селі Слобода. На цих кадрах ви бачите розгортання рятувальних підрозділів та гасіння самої пожежі. До служби 101 почали надходити повідомлення про пожежу у селі Велика Слобода. На місце події було відправлено пожежно-рятувальні підрозділи. Під час розвідки було встановлено, що горить котельня поблизу одного з готельних комплексів. Площа пожежі сягнула близько 180 квадратів і існувала ймовірність поширення вогню на поруч розташований готель. До ліквідації пожежі було залучено 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 17 чоловік особового складу. Працювала мобільна оперативна група. Загиблих, травмованих не було, і ймовірна причина, що розглядається, це коротке замикання електромережі. Продовжується реконструкція дитячого залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Підрядник Андрій Черніцький планував завершити її до кінця червня. Про це він говорив кореспонденту телеканалу «Поділля Центр» у травні. Нагадаю, на поточний ремонт цієї конструкції авторства Миколи Мазура з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Чому роботи затягнулись і коли їх завершать, дізнавалась Наталя Сідова. У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана підрядник Андрій Черніцький вирізає гнилі ділянки на залізному космодромі авторства Миколи Мазура, а на їх місце приварює нові залізні латки. Залишилося нам ще по зварювальних роботах ще цей тиждень і, можливо, ще наступний тиждень зварювальних робіт. Далі ми будемо приступати до покраски. Його почали ремонтувати, спочатку фотографували, я злякалася, я думала, що його хочуть порізати на металолом, але слава Богу, заспокоїлася, я дуже рада, що його ремонтують і пофарбують взагалі, буде добре. Наші діти граються, їм подобається, дуже хотіло б, щоб вони були в охайному вигляді. І якби вони ще були в хорошому стані, щоб ти не хвилювався, що дитина десь зачепиться, поцарапиться. За словами Андрія Черніцького, роботи з ремонту космодрому, які він виконує вдвох з помічником, затягнулися з двох причин. Перше, завадили погодні умови, так як робота на відкритому повітрі, і під час дощу не можна виконувати будь-які роботи з електроінструментом. Тому, а як липень місяць майже весь був дощовим, якби було більше людей, то, можливо, було б швидше, легше. Але більшість кваліфікованих працівників, велика частина виїхала в Польщу. Відремонтувати космодром планували минулого року, але не знайшли виконавців робіт, каже начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Тетяна Цип. І в цьому році, подякувати нашій удачі, ми знайшли підрядника, який взявся за такі досить великі обсяги робіт і виконує їх на місці, тому що іншими передбачалося, що скульптура має бути демонтована в заводські умови і там повністю проходити реставрацію. Але це дуже дороговартісні роботи, тому ми зупинилися на поточному ремонті. Закінчити зварювальні роботи підрядник обіцяє за 2 тижні. Потім приступить до фарбування скульптури. Презентувати хмельничанам та гостям міста готову скульптуру Мазура він планує до кінця серпня. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр». 6 квадратних метрів скверів та парків припадає на одного жителя Хмельницького при нормі від 12 метрів, каже еколог Наталія Міронова. За її словами, особливо не вистачає дерев та кущів у центрі міста. Такі зони забезпечать Хмельницький необхідним кліматом та вологістю. При нормі від 12-24 метрів квадратних на одну людину ми маємо десь біля 6. І це досить низький показник, якщо порівнювати між обласними центрами нашої країни.
І я думаю, що мешканці міста Хмельницького погодяться зі мною про те, що парків, скверів, місць, де можна було би перепочити, такий короткотривалий відпочинок без виїзду за місто в якийсь ліс, у нас дійсно не вистачає. Хотілося, щоб таких територій було більше, тому що вони несуть не тільки естетичну якусь функцію, а забезпечують і клімат потрібний в місті. Коли та де у Хмельницькому з'являться нові сквери та яка їх площа, дивіться у наступних випусках новин. Кінофестиваль короткометражних фільмів «Чим живуть замки» проходитиме у Старокостянтинові 18 серпня. Захід відбудеться за ініціативи двох громадських організацій – «Край з міста Броди» та «Старокостянтинів небайдужий». Під час кінофестивалю буде продемонстровано 10 короткометражних стрічок про замок Острозьких, який розташований у місті. Голова комітету громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий каже, переможців фестивалю оберуть глядачі шляхом голосування. На фестивалі буде продемонстровані короткометражні фільми, які знімали жителі Старокостянтинова та з інших міст про замок Острозьких. Конкурс був оголошений на початку літа і закінчився 1 серпня. Всі відвідувачі фестивалю зможуть продивитися фільми і проголосувати за той фільм, який їм сподобається. Відповідно, фільм, який набере найбільшу кількість голосів, стане переможцем цього фестивалю. Призовий фонд – 3 тисячі гривень. Сергій Худий розповідає, що поза конкурсом відвідувачі зможуть переглянути короткометражний фільм «Заповіт» режисера Вадима Юрченка. Ця стрічка прийшла у фінал другого міжнародного кінофестивалю «Бруківка», який, нагадаю, проходив з 22 по 24 червня у Кам'янці-Подільському. Окрім цього, для відвідувачів кінофестивалю готують розважальну програму. У фестивалі братиме участь делегація з міста Броди Львівської області. Крім того, волонтер Корпусу миру США Ліам Форан проведе флешмоб для учасників фестивалів. Ну і, звісно, буде цікава насичена музична програма за участі призера шоу «Україна має таланти» Артема Харченко. Збірна України силового триборства в складі 19 спортсменів сьогодні розпочала змагання на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи в французькому місті Бордо. Про це розповів заслужений тренер з пауерліфтингу кам'янчанин Вадим Воронецький. За його словами, у складі збірної команди України виступає двоє представників нашої області. Це хмельничани Тетяна Щавінська, майстер спорту міжнародного класу, яка змагатиметься в категорії жінки, та майстер спорту України Вадим Яржемський. Він виступатиме в віковій групі «Юніори». Обоє розпочнуть змагання в суботу. Вадим Яржемський – о півдні, Тетяна Щавінська – о 16:30. Майстер спорту України міжнародного класу хмельничанка Марина Бех сьогодні має кваліфікаційний раунд на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Берліні. Її наставник – старший тренер відділення легкої атлетики Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Вадим Крушинський повідомляє, коли Марина успішно пройде кваліфікацію, то 11 серпня змагатиметься. Нагадаємо, її особистий рекорд у стрибках у довжину – 6 метрів 93 сантиметри. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!